Олександре Миколаєвичу, гарних днів, добрих новин, величезної сили. Ви були першокласним гравцем і знаю, що станете мудрим тренером. Хай тренерська доля буде ласкава та щира. Лише перемог у чемпіонаті України, Кубку України та Єврокубках. Завжди досягайте своїх цілей, перемог вам та натхнення. Гучних звитяг і найкращих результатів. Ще більше вам перемог. Станьте чемпіоном України, подаруйте нам радість. Нехай гра буде завжди легкою, а перемоги незабутніми. Залишайтесь бадьорим багато років. Натхнення у вашій діяльності. Бажаю вам шаленого кохання. Міцного здоров'я вам і всій вашій сім'ї. Бажаю вам душевного спокою та впевненості у собі. Стійкості та витримки. Любові, здоров'я і перемог, перемог і ще раз перемог. Труднощі нас роблять тільки сильнішими. Бажаю вам успіхів. Олександр Миколаївич, все буде добре. Ми вас віримо, знаємо. І у вас тільки все починається. Все буде добре. Віримо у ваш тренерський талант і готові завжди вас підтримати.